Молитва є першим завданням учня Христа. Над цими словами роздумували священники Львівського деканату під час Дня духовної віднови. Він відбувся 18 жовтня і розпочався із спільного служіння при вівтарі священників Львівського деканату. Духівник Львівського духовенства францисканець отець Павло Одуй підкреслив основні принципи синодальності у церкві, а це сопричастя, участь і місія, де кожен із духовних слухає, а також діє в ім'я добра спільноти вірян, тобто церкви. Священники обмінялися також думками щодо нових викликів, які ставить війна. Зокрема, як найкраще нести духовну підтримку і допомогу, також матеріальну, особливо військовим і людям із соціально вразливих груп населення. Ми мали мати спіткання 24 лютого. І віче що, я навіть не пам'ятав дохвально собі. A nie co powiedzieć, nawet wiecie, jakby, bo ja mówię, raczej takie myślenie raczej mamy, że coś negatywnego. Pojawia się słowo syno, to od razu coś jakieś tam włącza nam się jakaś lampka, że coś, co, coś nie to, nie? Do Niemiec i tam pierwsza placówka to Monachium, i później taki pastoral teologiczny instytut.